На даний час до Криворізької міської виборчої комісії надійшов та прийнятий, затверджений комісією, протокол про підрахунок голосів Довгинцівської районної територіальної виборчої комісії. Крім того, комісією були розглянуті центральна міська, протокол центральної міської районної виборчої комісії, що був доправлений на уточнення. На даний момент пакет надійшов, зараз комісія розглядає це питання. Крім того, надійшли документи від Інгулецької та Дзержинської комісій, які на даний момент теж перевіряються для затвердження комісії. Жовтнева теж приїхала. Те, що прийнято комісією, це прийнятий один район – Довгинцівський. Остальні поки що в перевірці і в роботі. Є надія, що найближчими годинами всі територіальні комісії нададуть вже свої протоколи. Скарги будемо розглядати відразу після прийняття останнього протоколу від районних комісій. Майже на 90% це так званий підвоз, але ніяких доказів до прив'язки до будь-якого кандидата поки що не вбачаємо. Ну, після розгляду скарг, тільки після розгляду може бути якесь рішення, якась відповідь щодо реакції на ці скарги.